Niejka, птушка. Так чутно. Все. Ну, високо, як перейшов. Там не буде ніяких червячків, ну. Я ж тільки на живих деревах шукаю. Ну так високо. Мені здається, ніхто не залізе. Може вже відкрите? Ну так пахне газом. А, все добре. Ага. Ладно, буду господарничать. Я ще рано знімати куртку, я ще не так горячо. Так. А ти Можна знімати. зняв?